Доброго мирного дня вам, боси. Сьогодні будуть боси. Які там нагороди повернулися? Норм призи за босів. Не зрозумів. Зараз буде видно, що там. Не знаю, кому що повернули там за вилов босів. У мене тих виловів немає. Минулий раз спустив все. Нормальні призи де? Тут? Не бачу тут нічого такого. Або в події. Нормально. Не зрозуміло. Боси потрібно квиток купувати. І тоді нормально можна вже зіграти якось. Закрити подію. Але, гадаю, і вилови потрібно мати. Без виловів квиток, мабуть, також не допоможе. Купив квиток, виловів нема. І мінус. Лихоманка посилювачів у нас знову. Знову хто зна скільки тих посилювачів ляже. Також донат на підозрюю події. Насипають дуже багато нагород. Гадаю, без донату тут не обійтись. Цих подій вже з'явилося. Завтра що в нас там? Міфічна буде? Легендарна, гадаю, не може бути. Міфічна завтра буде тоді. Дошку бінго нам дадуть. Дадуть, не дадуть. А, за ці нагороди ти, скоріше за все, мав на увазі. Так, повернули нагороди, які були, але ж їх нема чим брати. Особисто в мене тих виловів немає. 45, оце хтось монстр. 45 тягає. Поскільки тут тягнути? Піти в битву. Це ще супер нагороди одні. Це ж треба так навіть вудку не давати. Давати по 2 посилювача 15 штук без вудки. Таке відчуття, ті вудки власники гри самі клепають. Там якийсь монстр був, 72 мільйона. Це хто? Єті був? Чи хто там був?
Прогнозую, то було Єтті. Нема що тут робити в цьому. Так, не помилився, то Єтті. Снігова людина. Дадуть подивитися? Не знаю цього гравця, але явно категорія якась інша. Ні, як спеціально не дають. Можливо, також зроблено в бік. Топ гравців, коли не можна передивитися їх профіль. Катран є. Хто там ще? Накола. На які там взагалі вимагають 14 зірок. Рівень 5. 14 зірок. І тут 14 зірок вимагають. На малому рівні завдання відрізняються трішки. Там немає незвичайних завдань. Нема жетонів у мене. Не можу розкидатися. Знову вудки нема. Звісно, де вона візьметься. «77». Мої вітання тобі. Не будемо із тобою тягатися. Мінерін якийсь ще там. Сьогодні мене до якихось топів постійно кидають. Добре, серій сьогодні у нас немає. Це б з вами серій неможливо було б зробити. Одні монстрики підібралися. Знову не показали. Профіль не можна було подивитись. Або коли не втрапляєш, то профіль тому і не показують результати. Хто там цей раз? Знову 70+. Як можна так підсовувати нерівних гравців? Мінерін знову тут. Кака. Кіко. Це в тебе, Кіко, там 70+. Сила була. Або ти Кайко. Хто ти? Кіко или Кайко? Нема з ким і битви грати. Зайшов, подивився, вийшов. Зайшов, подивився, вийшов. А поєдинки там взагалі буде. Заходиш в ті поєдинки кожного разу, кожного дня.
То якась жесть. Хто тут? Хто ви? Мінерін третій раз заходить зі мною. Спробувати. А що це в мене такі малі результати? Це нова. А я тут дивлюся. У всіх такі малі показники, в мене ще менше. За щось там щось прийшло. Так, потрібно зробити по-іншому. Можливо, якісь нагороди дадуть. Також на малому рівні, дивлюся, немає великого турніру. На певний час тому назад великий турнір на малих був. Зараз дивлюся, і там уже великий турнір прибрали з босами. Немає великого турніру. І в маленьких. Одні нові локації тільки відкривають всім підряд. Комусь випадають перлини з цього пакета. Мені вже років 2 не випадають з цього синенького пакета. Перлини. Великий пакет мені попався. Ще й нова локація. Так, великий. Не велетенський, але великий. Нехай буде. Хто там ще залишився? Цей залишився. 56, непогано. Але рівень 6-ї приманки. А, і дерево ще прокачано. Максимум приманок. Слоти нам не відчиняють чомусь, не відкривають. Не відкривають, не відчиняють. Ні про що. Ні про що. Надіюся, ми кланові позабираємо. Хоча б ліцензію взяти з цієї події. Не знаю, як вас, а в мене немає чим тих босів ловити. На тому і зупинюся, скоріше за все. От як так підбирають? 70 мільйонів сила. І 11 там в когось була мільйонів сила. 42. Вудка, ліцензія, дерево. Але ж 14 зірок не буде аж ніяк. На 6-й рівень приманки, ну 14 зірок. Хоча на 5-й рівень 13 зірок ловиться, на 6-й може 14, але то я злив минулий раз на нову.
А, це скоріше за все ця і була. І п'яту наживку навіть злив. Ну, знову рідкісно, а що це одні ті ж самі приманки дають. Одні ті ж самі приманки. Монстрики там вже тягають. А в цілому непогані показники. 6-й рівень приманки, так. В принципі. Ще й суперзаряд. Ну, це везіння неймовірне спрацювало. Вудка не заряджена. І так навмання. От як можна такого суперника вставляти? Та навіть і таких суперників. Хоча, по суті, якщо локація у всіх однаково прокачана, а воно скоріше за все так і є, тому так і підбирають суперників. Однаково одночасно почали грати нову локацію, то по суті у всіх однаково вона прокачана. І все одно не беру перше місце. Ну, звісно, як тут проти золотих медалек. Топ-клан. Та й тут також якісь монстрики. Да, буде сьогодні тяжко виклики брати. Квест немає, квест відсутній. З босами ж був квест. Вже не поставили. Та на що вам той квест? Все одно нічого не берете, то чого ми вам будемо ставити? Квест. Також краще вас пропустити вперед і не витрачати на вас. Чому чекаєш? Чому не ловиш? Також дивися. Брати участь, не брати участь. Не один я тільки такий. Вони роблять повтор. Тобто та приманка, яка в першому, і вони її і в другий ставлять. Це щоб виграти другий, потрібно ловити 90. Тут варіант не пройде менше 90. Не елітно, хоча б елітну виділити. Нема миттєвих. Не підготовлений. Казав, менше 90 немає доцільності. Чомусь до сих пір цей палаван висить у нас. Він ще буде також сезонним. Незрозуміло, чому його не прибирають. Хоча в той же час
в загальних локаціях він вже не висить як сезонно. А у гравців висить до сих пір як сезонно. Локація. Супер нагорода, 1 вилов. Потрібно витрачати 1000 виловів, вони дають 1 вилов всього з цих пакетів. Добре. Ось тут вже немає сезонної локації Палавана. А так він ще світиться. Подивитися, який жах в поєдинках. «55» це ні про що. Суперник без посилювачів ловить. Це рідкість велика. 1 до 20 десь зустрічається суперник, який ловить без посилювачів. І зазвичай перебиває ті показники, які я з посилювачами ловлю. А суперник так без посилювачів перебив і забув. Такий безсуперник в другий поєдинок попався. Не факт, не перекидаєш. Шостий рівень рідкісної. Ну як було б непогано 7-й рівень, щоб був. Було б супер. 7-й рівень, вудка, ліцензія, дерево. А то я захотів. Дотягти до цього, до наступного, і буде неймовірне везіння. На перший погляд слабенький суперник, але це суперник не слабенький. Чомусь часто він мені зустрічається дуже. 14 зірок епічно. Скільки воно там вже? Ще немає 14. 59, 60. Скільки там буде 14 зірок? Хотів зекономити. Дивлюсь, не вийде зекономити. Цікаво, 14 зірок. Нема, до сих пір нема 14 зірок, а як це так? Скільки ж там 14 зірок епічної? Неймовірно щось. Та мілфа потрібно на великому бар'єрному сьогодні міфічної наловити.
Скільки тобі потрібно, не вказуєте. Вказуйте нові приманки. Та й старі вказуйте. В основному старі приманки. Їх також немає в більшості гравців. Бо то або риба дня, або ще якась. Негедота. А хто я там перший? З епічною? Було б непогано. Сьогодні хоча б поєдинки з Мілфою співпадають. Як це вони поєдинки на великому бар'єрному не зробили? Навпаки. Зовсім на них не схоже. Власники гри, що це ви протупили? Чому поєдинки не на великому бар'єрному рифі? У вас же ж головна завжди стратегія зробити якнайгірше в грі. Хто тут? Дабл Ді. Майже як Бабл. 78. Ну так, це ще хтось не вистрелив. Дабл, Бабл. Цікаво так зробили. Яка приманка в першому, така приманка і в другому. Цікаво. Можна так підбирати під виклики, що грати, не витрачаючи посилювачі на вітер. Який виклик потрібно виграти, під той виклик і підбираєш собі битви. Це ж скільки зливаю посилювачів, що мені дають таку велику кількість. Зараз просто граю і малим аккаунтом, тому так затримую. От якраз зараз можна так підбирати під епічний виклик епічні битви. І трохи, можливо, так зекономити. Зекономити не факт, але можливо спробувати. 4 мільйони сили. Як можна так підбирати суперників? 4 мільйони, а остальні незнайомі мені. Не знаю. Вчора шукав цю, м'яко кажучи, ліцензію на рідкісну. Також, як і ти писав в чаті гри, наловив хто зна скільки тих ліцензій епічних. 3-4 ліцензії випали. Епічні.
Навіть легендарна ліцензія випала. Наскільки накручено, це ж треба так накрутити гру. Вчора навіть випала ліцензія на легендарну. Я неймовірну кількість перлин витратив. 2000, 3000. Щось мене вчора пробило так. Геть вкусив. Злити хто зна скільки на повітря. Перлину. Впала легендарна. Не знаю, радіти від того, не радіти. Дон Гачо. Не траплявся мені. Львів, моє вітання нашим кланам. Закрив, хоча б ці дуелі закрив. Так, ну до наступної, гадаю, дотягну. Далі вже мало ймовірно. Дуже надіюся, ми цей пакетик візьмемо. Я на нулях, тому без варіантів. Сонар хороший такий на вулиці. 90%. Не хочеться й жетони витрачати. Взагалі-то повинні зайти вже 14 зірок, гадаю. Останній час так жетонів непогано нападало за пару днів. Сьогодні в нас також монстри.